Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». В умовах війни наша країна гостро потребує засобів протиповітряної оборони. Розмови йдуть про різні комплекси. Іспанія пропонує нам комплекс «Аспід» італійського виробництва. Норвеги пропонують нам «Насамс», це їхній комплекс середньої дальності дії. Розмови йдуть і про «Петріот». Комплекс Сполучених Штатів Америки. Патріот – це дуже крутий комплекс. Він має функції не тільки проти повітряної оборони, проти літаків, але і проти балістичних ракет. Це протиракетний комплекс. Імовірність перехвату ракет цього комплексу 80%. Це дуже велика цифра. Але ж, звичайно, що ціна його більше, ніж 1,2, майже 1,5 мільярда доларів за один комплекс. І закриє він один круг радіусом 60 кілометрів. Ну, наприклад, місто Київ. Більше ні. Іспанія пропонує нам, наприклад, систему Аспід. Це комплекс малої дії. Ну, вони є два типу. Аспід Скуда або Аскуад. І Аспід 2000. Ну, це той комплекс малої дії. Перший з них має дальність 20 км дії до висоти 6 км. А Аспід 2000 має дальність дії 35 км до висоти 8 км. Складається з РЛС обзорний, РЛС наведення, пускових контейнерів командного пункту. Спосіб наведення досить простий, моноімпульсний. Головка самонаведення напівактивна. Сприймає радіолокаційний ехосигнал від цілі і вираховує команду на рух в точку зустрічі. І так постійно вона це діло коригує. Ну, складається, як я вже казав, з радіолокатора обзорного наведення пускових антенерів командного модуля. Кожен з тих об'єктів – це причеп. Тобто ще потрібні транспортні машини, щоб їх перевозити туди-сюди. Ракета – комплекса. Це глибока модернізація американської ракети Sparrow, повітря-повітря. Зверніть увагу, 60 років ракеті Sparrow, вона до цих пір не втратила своєї актуальності і прекрасних параметрів. Ну, звичайно, для того, щоб переробити, коли її переробляли з повітря-повітря на земля-повітря, внесли дуже багато змін. Нову електроніку поставили повністю. Поставили більш потужні двигуни, щоб швидкість мати більшу. Зробили нової форми аеродинамічні поверхні, які будуть керувати польотом ракети, щоб мала високу маневреність. Ну, ракета вийшла така, що маса в неї 220 кг, з них 30 кг бойової частини, діаметр 203 мм, дуже навіть непогана ракета. Але, як я вже казав, що це зенітно-ракетний комплекс малої дії, малої дальності. Тобто ним можна прикрити якісь важливі військові або цивільні об'єкти. Аеродром, порт, залізничну станцію, місце розташування якоїсь військової частини. І все. Норвежська NASAMS – це більш потужна система. Ну, вона і більш нова. На озброєнні в Норвегії вона знаходиться з 1994 року. Це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії. Складається дуже цікаво. Основна тактична одиниця – взвод. Взвод може воювати самостійно. Складається з пункту управління, радіолокатора, трьох пускових – це по 6 ракет, 18 ракет. Батарея складається з трьох взводів – 12 пускових установок, 3 радіолокатора, 3 пункти керування вогнем. На одному з них сидить старший командир батареї і може керувати вогнем всієї батареї. Ціна одного взводу – 14 мільйонів доларів, батарея – 56. Шановні, це якісь вже притомні цифри. Це ж не 1,5 мільярда доларів за Патріот. Для підвищення живучості вони розробили дуже цікаву схему підвищення живучості комплексів. Кожна пускова, кожен локатор і пункт управління вогнем знаходяться один від одного на відстані 20-25 кілометрів. Таке мережево складається на площі, на території. Це дуже підвищує їх живучість. Максимальна дальність такої системи NASAMS це 40 км до висоти 16 км, час реакції 10 секунд,
вона дуже мобільна. Вона розгортається за 15 хвилин і згортається за 3 хвилини. Це досить такі пристойні цифри. Ракети у них на базі Амраам ракети. Маса 150 кг, бойова частина 22 кг, голова довжина 3,6 метра. Що характерно, вона може виконувати маневри з перевантаженням 40 G. А це дуже важливо, тому що літак, коли його атакує ракета, він робить протиракетний маневр, який направлений на зрив автозахвата цілі. І ракеті потрібно мати дуже велику маневреність, щоб не зірвати цей автозахват і знищити літак. Ну, що вам сказати, є ще варіант на САМС-2, додається один взвод, тобто 4 взвода стає, він трошки більший. Ракети в них нормальної аеродинамічної схеми. Система наведення більш прогресивна, вона комбінована інерційна на початковому етапі і активна на конечному. Тобто під час запуску в інерційну систему ракети подається команда, як летить ціль, і всі необхідні розрахунки для того, щоб вона зустріла ціль. У випадку, якщо ціль робить різкий маневр, подається команда на корекцію інерційної системи. А далі на дальності 20 км від цілі включається активна головка самонаведення, тобто в кожній ракеті є свій радіолокатор, який передає радіолокаційний сигнал, приймає назад ехосигнали і йде на вже вираховує курс на зіткнення. Це досить ефективно. Ну, звичайно, на кожному борту, це крім РЛС, має бути ще й потужний комп'ютер. Да. Вона це все забезпечує. Обзорна РЛС теж дуже класна. Вона зветься AN/TPQ-336A. Це РЛС імпульсно-доплерівська з фазованою антенною решіткою. По куту місця антенна решітка, тобто зверху донизу. Електронним способом сканування, ну і антенна обертається механічно на 360 градусів по азімуту. Діаграма направленості формується голка, тобто вся енергія не листочком таким зверху вниз розсівається, а голкою направляється, це забезпечує вищу співвідношення, сигнал завади. Тому значить, це більш прогресивний спосіб радіолокації. Радіолокатор сам може по мірі потреби стискати імпульси чи не стискати, робити селекцію рухомих цілей, регулювати сигнал по потужності і так далі. Управління вогнем робить система керування вогнем NOAN, всі елементи на сканіях повищеної прохідності. Дуже зручна штука. Отже, що можна сказати? І Аспід – система малої дальності дії, і НАСАМС – система середньої дальності дії, і Петріот – система з елементами вже протиракетної оборони. Всі вони потрібні, і все, що будуть давати нам, треба брати. Треба брати і використовувати, бо це підвищує щільність системи протиповітряної оборони країни. Ну, а після війни, я так думаю, нам необхідно розробити і поставити на озброєння свої комплекси малої, середньої дальності дії. Бо ми дуже велика країна, і нам потрібно багато цих комплексів. А на наших північних кордонах стоїть одвічний ворог. І ми маємо бути готовими до боротьби з ним завжди, до їх нападу завжди. Шановні, я маю канал в Телеграмі. Кому зручно, дивіться там. Посилання під відео. Прошу всіх підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, а то переглядів буває по півмільйона на одне відео, а підписано тільки 60 тисяч. Неправильно це. Всім я дякую, до побачення.